Ще з дня народження Героя України, випускника Юрівської загальноосвітньої школи 1948 року Мураченка Федора Михайловича. Все життя цієї людини було пов'язане з авіацією, якій він віддав понад 50 років. Його ім'я стоїть в одному ряду з відомими авіабудівниками і добре відоме в авіаційних колах і діловому світі, де він користувався великим авторитетом. Що наша Юрівщина, наша школа має двох героїв. Героя України, видатну людину Федора Михайловича. Людина, яка зробила великий світ для великої держави Радянського Союзу, для держави Україна. Великий світ як конструктор, як генеральний конструктор. Людина з великої літери. Тому що він нас земля, наш випускник. І тому що він любив свою землю, своїх людей, свою Україну.